взяли до зграї у Павлограді разом із собаками. Містом розгулює козеня. Незвичайну компанію на відео зафіксували місцеві. Вони кажуть, по вулицям тварини бігають ще із жовтня. Чорно-біле козеня та ще й трійко собак і досі ніхто не зміг упіймати. Та мешканцям така компанія сподобалась, її активно обговорюють у соцмережах. Все-таки животные с большим сердцем. Может, благодаря им он еще живой. Вы посмотрите, а на каком же языке они общаются? И живут же мирно? Учитесь, люди!